ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звинуть наші ворожені, як роса на сонці, зафануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Чернігова, вітаю вас, як завжди, на нашому Євромайдані. Я депутат міської ради. Хочу повідомити вас, що сьогодні відбулася сесія Чернігівської міської ради, на якому один із пунктів ми намагалися, хоча ми розуміли, що вже запізно якимось чином вплинути, але хоча б для того, щоб громада міста Чернігова розуміла і усвідомлювала, кого вона обрала засідати в сесійну залу і представляти інтереси громадян, то ми винесли умисно це питання щодо звернення до президента України, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра з вимогою підписати угоду про євроасоціацію з Європейським Союзом. При цьому я хочу сказати, що винесено це питання було відповідно до норм регламенту міської ради від двох фракцій, від фракції «Батьківщина» і від фракції «Удар». На жаль, за включення в порядок денний, навіть не для того, щоб обговорити це питання і якимось чином з'ясувати позицію депутатів, навіть не захотіли обговорювати. Лише 10 депутатів проголосували за включення цього питання в порядок денний сесії. Тому це інформація для того, щоб ви розуміли, кого обираєте, навіщо і як вони там в сесійній залі виконують ваші. При цьому я думаю, що ті ж депутати від регіонів, коли при цьому був ще й депутат по 206-му виборчому округу в сесійній залі, я хочу сказати, пан Атрашенко, який виступив з палкою річчю, який там розповідав про те, що потрібно боротись з корупцією, але не зрозуміло, яким чином боротись з корупцією, не приймаючи європейських законів на території України, розумієте? Ще декілька таких гарних начебто ідей з незрозумілим продовженням, яким чином реалізувати. При цьому вся фракція «Рідне місто», яка пов'язана з цим паном, практично не підтримала навіть пропозицію включити дане питання щодо обговорення. Тобто навіть розмовляти на цю тему депутати міської ради не хочуть. Напружувати свої мозги, чи я не знаю, що, чи подумки, чи руки. Отаким чином відбувається рішення. А те, що відбувається у нас в країні, ми просто бачимо та шайка наперсточників, які починали з наперстків, на сьогоднішній день добрались до найвищого керівництва в країні, вони продовжують в тому ж духі, в якому вони все проводили. Тобто сьогодні йдуть, завтра не йдуть. Позиція ця незрозуміла тим представникам європейської демократії, які звикли, якщо вони приймають рішення, от кажуть, що в Європі там бюрократія, в Європі там... Але в Європі дійсно бюрократія. Для того бюрократія, для того, щоб обговорити питання і прийняти виважене рішення. У нас 20 років говоримо про євроінтеграцію, начебто прийняли, дійшли до, уже от калітка, заходьте, будь ласка, запрошуємо. Розвернулися і пішли назад. Незрозумілих питань, куди, навіщо і чому. Тому ми бачимо, які дії проводить наша влада. Я думаю, що ми всі громадяни міста Чернігова, коли йдемо
на виборчу дільницю, повинні просто запам'ятовувати такі яскраві моменти тих обманів і тої гри з населенням України, які проводить влада. І наша відповідь має бути на виборчій дільниці. Ота партія, яка нас начебто веде, а потім не зрозуміло куди розвертається, повинна, мабуть, іти вже на смітник історії і займатися справами менш відповідальними, аніж вони сьогодні взялись. Тому вибір за нами. Останнє слово повинна сказати громада, громада України. Тому думаємо, всіх сусідів своїх просвіщаємо, тому що тільки спільно, тільки єдиним загалом ми щось зможемо змінити в Україні. По одному ми нічого не зробимо, повірте. Тому слава Україні, слава героям і продовжуємо далі боротьбу. Шановні чернігівці, сьогодні, коли Янукович завалив підписання саміту у Вільнюсі, по закінченню саміту відбулася прес-конференція керівників Європейського Союзу з представниками масової інформації, засобів масової інформації. І в мене є витяг із цієї прес-конференції. І я хотів би вас ознайомити, оскільки ще не всі мали змогу почути або побачити цю прес-конференцію по радіо чи телебаченню. Значить, питання, чи не змогли б ви конкретніше розповісти про наступні кроки, якісь графіки, коли можна розраховувати на підписання угоди і взагалі як ви прагнете переконати Україну на підписання угоди? Хосе Мануель Барозу відповідає: ми не змогли підписати угоду про асоціацію і поглиблену зону всесвітньої торгівлі сьогодні, але двері, як то кажуть, відчинені. Ми готові, як Європейський Союз, підписувати. Сьогодні підписання не відбулося, але воно можливе. Сподіваємося, що рано чи пізно Україна виявиться готовою підписати угоду. Тим часом ми вестимемо діалог з Україною відповідно чинного порядку, звичними каналами, так, щоб ми могли співпрацювати разом з ними, допомагаючи їм виконати критерії, пояснюючи, які наслідки має підписання угоди. Надаватимемо допомогу технічно, включно, зокрема в переговорах з міжнародними фінансовими організаціями. Тож ми ще раз підтверджуємо нашу рішучу налаштованість допомагати Україні на її шляху до підписання цієї угоди. Як щойно сказав глава Європейської комісії, на перспективу немає сумніву, що не піде на користь Україні, українському господарству, українському народові. Наслідки угоди про асоціацію в перспективі допоможуть зростанню ВВП, зростанню на 6%. Це не наші джерела, це джерела незалежні. Отож, справді, це відповідає довготривалим інтересам України і бажанню українського народу, який продемонстрував цими днями, що він прагне міцніших зв'язків з Європейським Союзом. Тож ми на боці українського народу. Ми стали на довгий шлях, в кінці якого Україна може опинитися серед держав, таких як члени Європейського Союзу. Але ми хочемо, щоб цей процес відбувався поза впливом з боку інших сторін, в тому числі і з Росії. Ми хотіли підкреслити ще раз нашу політичну готовність підписати цю угоду про асоціацію рано чи пізно, бо ми віримо в те, що вона буде взаємовигідною, але насамперед вигідною українській економіці, українському народові. Президент Литви Даля Грибаускайте сказала, що після закінчення саміту, що Янукович тим, що не підписав
договір про асоціацію веде Україну в нікуди. Вона далі сказала, переговорів щодо підписання угоди не було, оскільки керівництво України приїхало вже з чітким рішенням не підписувати. Зовнішній тиск не можна мати за виправдання для обмеження суверенітету. Наш приклад, литовський, свідчить про те, що коли ви хочете чинити спроби і не здаватися, тиск не спрацьовує. Тож ми не можемо погодитись з тим, що процес було припинено під зовнішнім тиском. Такої думки дійшло керівництво країни Литва. Балтійська інформаційна агенція запитує, президент Ромпей згадував про тиск з-за кордону на країни Східного партнерства. Чи Європейський Союз готовий вжити якихось конкретних заходів, якщо, наприклад, тиск з боку Росії збільшиться у зв'язку з бажанням Грузії і Молдови підписати угоди про асоціацію? Хосе Мануель Барозу відповідає, ми вичерпно чітко заявили, що зв'язки з Європейським Союзом не мають іти на шкоду державам Східного партнерства і інших сусідів, таких як Росія. Час таких ігор минув. Ми глибоко переконані, що такого роду угоди і Росії йдуть на користь. Ми вже кілька років тому говорили про те, що відносини України і Росії в нафтовій галузі. Важливо, що країна походження Росія, країна, транзитер Україна і ЄС мають обговорювати питання співробітництва, дусі партнерства з Росією. Це принцип діяльності ЄС, і ми про це чітко заявили, що ми зможемо, звичайно, обговорювати питання. Тут мова, я не буду все зачитувати, бо тут дуже довго, я у двох словах скажу, що мова йшла про те, щоб ви чули, що Янукович видвигав таку тезу, щоб перемовини йшли між Європейським Союзом, Україною і Росією. І Хосе Мануель Барозу чітко дав, ось тут він і говорить про це, чітко дав зрозуміти, що перемовини можуть іти тільки в двохсторонньому форматі. Між Україною і Європейським Союзом, а іншу країну сюди міняти, сюди вставляти не потрібно. Донбас, Росія. Він сказав, коли ми ведемо угоду з Канадою чи Південною Кореєю, ми ж не запрошуємо інші держави до того, щоб вони допомагали доопрацьовувати такі угоди. Тож двохстороння угода не мусить носити трьохстороннього характеру. Часи обмеженого суверенітету в Європі минули. Ось так пройшла прес-конференція, це витяг із неї. От, хто ще буде мати змогу послухати радіо, побачите телебачення. 112 канал працює, от, Т2, у кого цифрове мовлення йде. Так що включіть, побачите, можуть ще транслювати. Зараз у Києві вже вам говорили, товариші, у Києві ситуація складна. На Майдані Незалежності десь більше пів тисячі беркутівців і інших працівників міліції. Кільце звужується. Багато залишилося проплачених кандидатів, які були в партії регіонів доставлені в Київ на Європейську площу, вони зараз також там. В Маріїнському сквері десь 400 чи 500 тітушок так званих чекають. Так що будемо чекати, чим це все закінчиться. Мені ще на закінчення хочу ось що сказати. Сьогодні о 18-й годині в Київ повернулися керівники нашої опозиції Тягнибок Кличко Яценюк. До 19-ї години на Майдані повинно бути прийняте рішення, як бути далі. Тож дивіться
телебачення, слухайте радіо. Якщо буде стояти Київський Майдан, будемо стояти і ми тут, аби їх підтримувати. Слава Україні! Шановні друзі, я не знаю, чи буде довго Чернігівський Майдан, чи ні. Будемо вже дивитись на те, як будуть відбуватися події в Києві. Але я хотів би вже, окрім негативних всіх речей, сказати кілька приємних речей. Справа в тому, що Чернігів, він оказався абсолютно нормальним і демократичним містом з дуже розумними, мислячими громадянами. І перше, що я хотів зробити, це, щоб почули, що нас підтримували люди, які вірять в те, що Україна – це Європа, що ми – європейці, що ми – українці. Я хочу подякувати інтернет-ресурсу «Високий вал» і Головатенка Олегу. Давайте поглопаємо, поаплодуємо. Він постійно, от він стоїть під парасолькою, постійно підтримує нас. Я хочу поблагодарити все ж таки за висвітлення сайт «Події, коментарі». Це Павло Пущенко. Я хотів все ж таки так само виразити дяку телеканалу «Дитинцю», який нас теж підтримував, газетам «Вест», «Вестник Че», «Сім дней», сайт «Город СІН». Дякуємо їм дуже, вони молодці, вони нас підтримували і висвітлювали наші події. Якщо я когось, мабуть, забув, то я думаю, що наступний, хто хоче сказати, що нагадає. А також, все ж таки, подякувати і громадським активістам, які змогли все ж таки прийти, вам повідомити про те, що є цей наш Чернігівський Майдан. Це Ігор Андрійченко, будь ласка, Демократичний Альянс. Це Стас Тавлуй, «Апельсин». Це Ірина Черенко, «Апельсин». Це Жимолоснова Світлана, «Правком». «Правспілка єдність». Це і Варнакова, хоч підтримала один день, але все одно голосно підтримала. Давайте їй подякуємо. Це громадські діячі, такі як Олександр Рис. Це представники нашої все ж таки громади. Наші міські депутати, які тут постійно знаходились разом з нами. Це Русін Олег, це Лебідь Вячеслав, це Федотов Віталій. Це так само це і представники «Свободи», які нас так само підтримали. Володимир Поліщук, який знаходився між Києвом і Чернігівом, постійно підтримує нас. Тому і хочу головне подякувати вам всім за те, що ви тут. А забув ще Андрійченка Володимира, який так само дуже голосно нас завжди підтримував. Дякую вам всім. І я думаю, надаю слово іншим. Який ще не виступав, теж давайте подякуємо, Саша своєю енергією нам надихав, говорив і так далі. Друзі, скажу і до оргкомітету нашого, ми сьогодні, як і багато з областей України, рушаємо на Київ. Тому, якщо хтось готовий, хоче, відчуває можливість і бажання, через 3 хвилини збираємося от з того боку парку. Ті, хто будуть, будемо рухатись в сторону маршруток. Ми вже зараз збираємось. Якщо хтось може в суботу, то приїжджайте в суботу. Всі вам щиро вдячні. Я вважаю, що Майдан має залишатись в нашому серці, в наших душах, в наших головах. І наше бажання жити справедливо, гідно і відстоювати свою честь, справа свої, залишити Майдан жити назавжди. Ми завжди будемо боротися за свої права. Чернігів не буде послезадніх. Дякую всім. І передаю слово. Дякую вам. Вячеславу Левидю, депутат міської ради. Слава Україні! Героям слава! Та ти так громче скажеш. Положи ту кубку. Я хочу, по-перше, подякувати всім, хто був поряд, хто був на цьому Євромайдані, але я сподіваюся, ще не вмерла Україна.
І цей процес євроінтеграції, ви бачите, який він болісний. І він, на жаль, лише починається. Хоча ми сподівалися на отримання результати, але він починається. Тому я всім бажаю міцного здоров'я, Божої допомоги та тримати порох сухим. Слава Україні! Героям слава! Хай Бог допомагає. Слава Україні, дорогі друзі! Я хотів би сказати таку дуже просту річ. Сьогодні я став свідком того, як близько 350 до 500, може навіть більше ніж 500 людей з Чернігова, може Чернігівської області, звідси відправлялися на Київ. Питання одне. Нам влада розповідає про те, що в Чернігівській області, ну, як і всій Україні, просто ми не перенесемо євроасоціації з Європейським Союзом, тому що наші підприємства закриються. У нас нема грошей на реконструкцію підприємств, у нас не вистачає коштів, пенсіонери не отримуватимуть пенсію, робітники не отримують зарплатню. За інформацією журналістів, кожній людині, яка сьогодні їхала з Чернігова, обіцяли винагороду в розмірі 300 гривень. Неважко порахувати, що, в принципі, за цю ніч люди зароблять гуртом 150 тисяч гривень. Як на мене, видається, 150 тисяч гривень за одну ніч – це не така маленька сума. Якщо тим людям, які видають такі кошти, витратити їх на модернізацію своїх підприємств, у нас вистачить коштів для того, щоб і підприємства працювали, і для того, щоб ми змогли нормально інтегруватися в Європу. Це по-перше. По-друге, сьогодні, читаючи сторінки соціальних мереж, мене здивував дуже один момент. Депутат Верховної Ради, будучи на сесії міської ради, привітав всіх віруючих, я вибачаюся, як іудеїв, правильно, мабуть, буде сказати, з настанням Хануки. В той же час це так само привітав з настанням Хануки і Віктор Федорович, євреїв і з їхнім святкуванням. Але, на жаль, не один, не інший чомусь не зміг, не здогадався, незважаючи на свою нібито таку православну віру, привітати українців з настанням посту, різдвяного посту. І я не знаю, чому так здається, я не хочу тут, щоб на мене казали, що я розпалюю якісь етнічні конфлікти, але мені здається, це дуже важливим, і ми маємо розуміти, хто нами керує, які свята, хто святкує. І наостанок всіх закликаю, дивіться громадське телебачення, дивіться інтернет, хто має таку можливість. Час від часу п'ятий канал робить включення. Дивіться, що насправді відбувається. Люди, партійці познімали свої прапори, поспускали. Фактично акція дійсно стає неполітичною. Люди відмовляються, політики заявляють про перемогу в 2015 році. Зараз студенти не переносять свою перемогу на 2015 рік. Вони вимагають перемоги сьогодні-завтра. І я закликаю всіх, хто має можливість їхати до Києва, хто здоровий, хто дуже має їхати на Київ і відстоювати в Києві своє право на європейську інтеграцію, своє право на розвиток в європейському руслі, в європейській державі, в європейській Україні. Слава Україні! Героям слава! Пане Олеже, із себе. Ну, щоб воно було вже. Я вже виступав. Я можу ще. А що нам робити завтра, післязавтра? Не приходять? Я знаю, давайте дивитися телебачення. Давайте все ж таки прийдемо, якщо є бажання. Так, буде Майдан в Києві, давайте все ж таки будемо його підтримувати тут на місці. Я не знаю. Нас, я дивлюся, все менше і менше становиться, але, як кажуть, ми в тільняшках, так? От. Ну, давайте будемо приходити, давайте будемо спілкуватися, знову ж таки, після роботи о 18-й годині. У вихідні дні. У вихідні дні, ну все одно, я не знаю, ну чим. На понеділок? Так, давайте, можливо, краще, давайте так зробимо. На понеділок будемо збиратися, так? На 18-го. Побачимо за вихідні, що буде робитися, бо сам, якщо чесно, збираюся в Київ. Тому і молоді хлопці, ці, що виступали, громадські діячі, вони всі хочуть на Київ їхати. Тому я думаю, що вихідні ми проведемо в Києві. А вже давайте тоді в понеділок. Ви згодні зі мною? Так. Давайте тоді в понеділок
зберемося тут на 18 годину і по результатам того, що відбулося в Києві, будемо поспілкуємось. І далі будемо так само нашим маленьким майданчикам в Чернігові, Євромайданчикам, будемо приймати рішення надалі. Дякую вам всім. Закриваємо, мабуть, нашу вже сьогодні цей. Давайте закриємо гімном України. Зібрання. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звінуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Україна – це...